Вітаю, це програма «Децентралізація, даже з реформи» в ефірі телеканалу «Рада». Я Максим Нефіодов, розповім вам про останні події і життя об'єднаних територіальних громад. Система районних державних адміністрацій в Україні тепер відповідає новому адміністративно-територіальному устрою України. Уряд затвердив порядок здійснення заходів щодо утворення та реорганізації районних державних адміністрацій, а також правонаступництва майна, прав та обов'язків. Відповідну постанову схвалив Кабінет міністрів. Водночас уряд прийняв розпорядження, яким реорганізував та утворив 119 районних державних адміністрацій. Наступним кроком стане подання Кабміном кандидатур на посади голів адміністрації та призначення їх президентом, повідомив заступник міністра розвитку громад та території В'ячеслав Негода. Нагадаю, влітку 2020 року держава створила новий адміністративно-територіальний устрій України. Зокрема, було затверджено 1469 територіальних громад та утворено 136 нових районів. Верховна Рада України змінила та встановила межі 11 міст України. Це, зокрема, Лозова на Харківщині та Овруч, що на Житомирщині. Відповідні постанови парламент схвалив на пленарному засіданні 16 грудня. У Міністерстві розвитку громад та територій проінформували, що такі рішення створюють для цих міст ширші можливості для розвитку їх територій. Зокрема, дозволить розробити містобудівну документацію, оновити генеральні плани та стратегії розвитку громад. Зрештою, в комплексі це дозволить громадам нарощувати свій інвестиційний потенціал, розвивати місцеву економіку та залучати на свою територію більше ресурсів. Проект постанови 4273 щодо встановлення меж міста Овруч Коростенського району. Комітет визначає, що проект передбачає збільшення території міста Овруч за рахунок території, що перебували у віданні 4 сільських рад, троє з яких вже припинили свої повноваження. З огляду на це, Комітет Верховної Ради рекомендує Верховній Раді України прийняти проект постанови про зміну і встановлення між в цілому із урахуванням наступних пропозицій комітету. Пункти 1 і 2 проекту постанови викласти в такій редакції. Змінити межі міста Овруч Коростенського району Житомирської області, збільшивши територію міста на 105,68 гектар землі, у тому числі за рахунок 93,19 гектара землі Овруцької міської ради, 12,49 гектара землі Гладківської сільської ради Коростенського району, водночас вилучивши 6,42 гектара земель, що знаходиться у межах міста Овруча, передавши 5,11 гектарів земель Овруцькій міській раді, 1,31 гектара земель Гладковицькій сільській раді Коростенського району. Друге, встановити межі міста Овруч Коростенського району Житомирської області відповідно до проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Овруч Коростенського району Житомирської області. Законопроект про місцеве самоврядування в Україні продовжує напрацьовувати робоча група у Верховній Раді. Як повідомив голова підкомітету Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Дмитро Гурін, проект закону буде основним робочим документом для діяльності об'єднаних територіальних громад. У законопроекті нарешті визначать поняття ОТГ, унормують повноваження виконавчих органів місцевого самоврядування. Загалом новий документ має удосконалити процес децентралізації в країні. Робоча парламентська група вже провела 15 засідань. Обговорення відбувається на базі Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Така позиція, я якраз з європейцями консультувався, з Юлідом, що ви знаєте, по спроможності є така, ну, заслуговує право на увагу, що сьогодні громада не спроможна, тому що в неї така влада, а завтра громада з іншою владою, яку переобрали за декілька років, стала спроможною. Да, і податки в неї абсолютно інші, да, і траєкторія розвитку абсолютно інша. І я зараз говорю саме про спроможність, да, про так, коли ви говорите про переформатування. І тут в мене особисто є питання щодо того, що держава буде втручатися, коли, ну, це питання не громади, якби, а її управління. Надзвичайний і повноважний посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен назвала ключові реформи для процвітання України. Це реформа судочинства та децентралізації. Фундаментальна і чи не найбільш амбітна реформа в Україні. На її думку, гарним результатом децентралізації є підвищення податкової культури. У процесі децентралізації місцеві бюджети отримали інституційну незалежність, свободу формувати власні доходи, а також солідний запас міцності, чого, на жаль, бракує державному бюджету, зазначив міністр фінансів Сергій Марченко.
За його словами, цього року маємо багатомільярдний дефіцит держбюджету і водночас профіцит місцевих кошторисів, який станом на листопад сягав 25 мільярдів гривень. В умовах децентралізації більшість громад ОТГ, особливо міста, є фінансово спроможними і захищеними. Нагадаю, на останньому пленарному тижні цього року Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2021 рік. Доходи держбюджету передбачили на рівні 1 трильйона гривень. Видатки становитимуть на 246 мільярдів більше, а споживча інфляція сягатиме 7,3%. Середньомісячна зарплата становитиме понад 13,5 тисяч гривень. На Тернопільщині вже обрали голів усіх районних рад. Відповідно до нового адміністративно-територіального устрою, на Тернопільщині утворено 3 укрупнених райони – Тернопільський, Чортківський та Кременецький. В усіх 3 районних радах вже відбулися перші сесійні засідання, під час яких обрали голів рад та їх заступників. Ще 8 громад на Харківщині отримали у власність державну землю. Землі сільськогосподарського призначення передали громадам Харківської області в рамках децентралізації. Процес передачі землі стартував в кінці листопада. Тоді з державної власності до громад перейшло 8,5 тисяч гектарів. Землі отримали 7 тергромад. Завдяки швейцарсько-українському проєкту громади області зможуть організувати ефективну систему управління освітою. В Івано-Франківській області триває реалізація швейцарсько-українського проєкту «DeSite» – децентралізація для розвитку демократичної освіти, який спрямований на підтримку реформи в освіті та процесів децентралізації для розвитку в Україні ефективної системи управління освітою в громадах. У Боратинській громаді, що на Волині, відкрили відремонтовану амбулаторію. Там надаватимуть якісні медичні послуги у комфортних умовах для жителів сіл Баїв, Городище-1 та Цеперів. Медзаклад, обладнаний всім необхідним, амбулаторія визнана однією із кращих сільських медичних закладів. Для осіб із особливими потребами тут замість пандусів облаштували спеціальний підйомник, який дозволяє зручніше і легше потрапити до амбулаторії. На Львівщині у кожній ОТГ повинні створити службу у справах дітей. В умовах децентралізації служба у справах дітей в райдержадміністраціях ліквідовується, а бази даних передаються на місця у громади, розповів заступник голови Львівської облдержадміністрації Юрій Холод. Міжнародна програма USAID «Добре» розширює співробітництво ще на 25 громад із Запорізької, Чернігівської та Чернівецької областей. Відбір проходив протягом липня-вересня 2020 року. Із червня 2016 року програма «Добре» підтримує 75 об'єднаних територіальних громад в 7 областях. Ця програма має 2 основних цілі – підтримка доброї практики місцевого самоврядування в ОТГ та допомога громадянам та в конструктивній взаємодії з органами самоврядування. На цьому в мене все. Дякую за увагу і бережіть себе!